старший солдат Царук Анатолій Петрович. Народився та проживав у місті Сарни. Після закінчення місцевої школи здобував освіту у Рокитнівському медичному коледжі, а згодом, маючи професію зубного техніка, працював у Сарненській стоматологічній поліклініці. 21 лютого 2019 року Анатолій підписав контракт на 3 роки та проходив службу в 24-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України. 21 лютого 2022 року контракт закінчився. Наступного дня Анатолій повернувся до своєї родини. Та ненадовго. До 24 лютого 2022 року він знову став на захист України військовослужбовцем Національної гвардії України ЗОВ. Під час виконання бойового завдання Анатолій Петрович загинув 9 серпня 2023 року напередодні свого дня народження. 10 серпня йому мало би виповнитися 48 років. Його життя обірвалося на території Серебрянського лісництва Кремінського району Луганської області. Безвіблючого чоловіка та турботливого батька залишилися дружина та двоє доньок. Безвірного сина та мужнього брата залишилися мама та сестра.